Сьогодні у нас на огляді дитячий ноутбук. Іграшка, яка призначена не тільки для розваги дитини, а ще й для навчання та корисного проведення вільного часу. Давайте розглянемо її ближче. Отже, ось наш чудовий ноутбук. В комплекті він має дротову мишку, працює від батарейок, вставляються вони ось тут, потрібно 3 пальчикові батарейки, до комплекту вони не входять. Ну що, готові спробувати? Так. Привіт, давай разом вивчимо українську мову. Вибери завдання або гру. Давай разом вивчимо алфавіт. Натискуй на кнопки і промовляй вголос Н, І, А. Напиши слово. Яблуко. Л. Молодець. Я, Б, Л, У, К. Яблуко. Виноград. Р. Молодець. Давай вивчати цифри. Натискуй на кнопки і промовляй вголос. 5, 4. Так, начали. Да? 3, 4. Починай гру. Проведемо музичне заняття. Натискуй на кнопки і слухай. А, Б, В, Г, Д. Hello, my friend. V. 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 Я Галі надуваю. F. L. T. Начали. Umbrella. М. Голубе. Yes. М. М.